У Димитрові традиційно за рахунок коштів місцевого бюджету стипендія талановитим школярам виплачується вже 16 років. Як зазначила заступник міського голови Тамара Прокопова, на початку засідання комісії з відбору стипендіатів, таке заохочення талановитих дітей – один із пріоритетів міської влади, яка виплачує стипендії усім, хто готовий розвиватися та постійно працювати над собою. Гордість бере за наших дітей. И большая благодарность нашим родителям, дети которых вот выступают и защищают честь и славу нашего города, области, государства. Визначення та затвердження міських стипендіатів відбулося після ретельного аналізу запропонованих кандидатів. Завідуюча міського Наталя Лійка, керівники закладів культури та спорту охарактеризували кожного претендента на стипендію, який отримав визначені досягнення на рівні області та країни протягом року. Всі 55 кандидатур були затверджені одностайно. Така кількість стипендіатів у Димитрові вперше. Вже традиційно вирішили також заохочувати і вчителів, які допомогли учням добитися високих результатів. Кроме стипендий, которые будут назначены детям, мы также выделяем поощрительные стимулы для учителей. Это в размере 15% от оклада, 10,5% для тех, кто воспитали победителей и дети, которых заняли первое, второе и третье места соответственно. Эти выплаты будут до 31 декабря, а с 1 января 2017 года у нас будут новые результаты, новые стипендиаты и новые поощрительные стимулы. 55 талановитих димитровських учнів з кращого боку показали себе цього року у трьох напрямках – інтелектуальному, художньо-естетичному і спортивному. Традиційно в останньому переважають вихованці секції фітнесу та аеробіки центру «Бригантина». Але є серед стипендіатів і танцюристи, і борці, і вихованці однієї з кращих музичних шкіл області Димитровської. Міський голова Олександр Буркалов приєднався до обговорення, коли список стипендіатів вже був колегіально затверджений. Рішенням комісії був встановлений розмір щомісячної стипендії кожному з 55 школярів в розмірі 100 гривень. Але Олександр Леонідович порахував цю суму недостатньою і розпорядився збільшити її до 200 гривень за рахунок бюджетних резервів. Мы сможем найти дополнительные средства в местном бюджете и надеюсь, что это станет дополнительным стимулом для нашей дітвори заниматься спортом, наукой и культурой. Нарахування та виплата стипендій почнеться вже з березня цього року. Завершуючи засідання конкурсної комісії, мер Димитрова зазначив, що у місті і надалі знаходитиме додаткові можливості, аби заохочувати талановиту молодь.